Так, шановні, доброго вечора. Дуже мало я зараз знімаю відео, тому що підйом у мене в 6 ранку або в 5 ранку. І лягаю дуже пізно, 12 годин. Але все ж таки хочеться коротенько показувати, розказувати, тому що це важливо, особливо для тих людей, хто заробляє на цьому, тобто теж щось вирощує, ділимося практикою, якісь робимо висновки, щось приміняємо. Я дуже задоволений останнім часом. У мене дуже багато з'явилося знайомих, які вирощують і дуже, я б сказав так, охоче діляться своєю практикою. Я її аналізую, чужу практику, свою практику, і якби роблю висновки. Коли сіяти, що сіяти, як сіяти, які сорти чи гібриди і так далі. На полив чи без полива. Зараз я знаходжусь на своїй літній кухні. І сьогодні 7 травня зробив я ще один посів перцю. Хтось мені написав, що я зробив дурницю. Хтось написав, окей, побачимо, що у тебе вийде. А я думаю, що все буде добре, тому що на сьогоднішній день вже абсолютно перця немає. І там той перець, який залишився для розсаду, те, що я людям вирощував, то вже завтра останні відправки. Люди просто забирають тисячами. І все. Ну, хтось, хто там не має господарства, то він забирає так, там 200 штучок, 50 штучок, там або 500 штучок, або 20, 30. А хто має якесь своє місце для вирощування і так далі, то вони беруть тисячами. І перця вже немає. І я ще навіть на базар не виходив. І ви знаєте, з однієї сторони думаєш, чого ж я не посадив цілу теплицю? Це з однієї сторони думаєш. А з другої сторони помниш, яке пекло прийшло в країну і скільки людей зараз в біді. І довольні просто, що вони живі. І коли отак думаєш про це, що ти живий, в тебе все добре, продав розсаду, будь довольний, купи дизель, купи хліба, купи муки, сахара, то зразу попускає. Знаєте, попускає всякі думки. Добре, що я хотів вам сказати? Просто хотів показати себе, показати, що я живий, здоровий. Ще поки витримую цей ритм робочий і запрягся дуже серйозно. І зараз просто вам показую, що перчики сходять. Мої прогнози такі, що розсада, вона буде довго продаватись в цьому році. Я так собі думаю. І я думаю, що не всі посадять, дуже мало людей посадить. Тому що дивлячись на базар, який зараз базар, мало розсади. Б'ються за розсаду, сваряться, гризуться. Ну, коротше, базарна обстановка. Але нічого. І це переживемо. Тому ось так. Думаю, перчики пізніше будуть десь під кінець травня мої. Десь 5 червня. Тоді теж буде не пізно посадити. Особливо тим, хто не встиг посадити. Або, можливо, там чи пропаде, чи ще щось когось. Ну, всяке ж буває. Це розсада. Тому ось так. І тим, хто дослухав до кінця мене, дуже дякую. І обов'язково підпишіться, якщо ви не підписані. Дуже дякую за добрі коментарі, за адекватні коментарі, за поради, за просто нормальні коментарі, людські. Да. Дякую вам. Підпишіться на мій канал. Скоро в мене буде 5 тисяч. І дуже хотів би зібрати 5 тисяч підписчиків. І я скажу одну пораду важливу, що перець не витягувався і був коротеньким. Потрібно збавити температуру. Тобто, коли от сходять перчики, треба, щоб температура була 16 градусів не вище, десь 3 дні. І тоді його не тягне. Тому що, от бачите, є деякий потягнутий. Він трохи потягнувся, тому що він вже був якби в касетах зложений. І ось так, бачите, цю касету зараз заберу. Одну і другу.
Тому що там вже перець сходить. Ось так. Ще хочу сказати, що завтра буде відправка. Тому всі, хто замовляли, я написав вам. І якщо я вам написав на Viber, значить я побачив ваше замовлення. Будь ласка, оплатіть. Всі, які завтра замовлення будуть оплачені, я завтра все відправлю ближче до вечора або в обід побачу. А ті замовлення, які не будуть оплачені завтра, то я вже їх обслуговувати не буду, тому що повністю забрали всю розсаду. Залишились тільки в нас помідори, там баклажани, кавуни, які ще підростають. А от перець, капуста рання, пізня, цвітна, синя, це все забрали. І мені треба готувати теплиці. Ви знаєте, основа у мене заробіток це з перців. Розсада це якби перші гроші на розходи, на життя, на всяке таке, знаєте, на те, що треба там. Елементарне для посадки, для полівів щось десь починити. Навіть те, що я казав, пленку у мене порвало. Теж треба було. Ну, ось так. Тому якби мені треба акцент робити на перці. Тому що я ним буду торгувати, якщо буде все добре, з липня по там листопад або кінець листопада. Ну, ось так. Тому треба швиденько продавати розсаду і запускати перчики, тому що вони вже просяться. Проситься в ґрунт, але ще погода така собі. Добре, дякую вам за увагу, шановні. Дякую за вашу підтримку. І особливо дякую за адекватні, хороші коментарі, які стабільно є від вас. Дякую. Добре, скоро побачимось. Пока.